Останні, що встояли. Кіровоградщина – одна з трьох областей, що залишається у жовтій зоні карантину. Як зауважили епідеміологи, регіон утримується серед найменш заражених завдяки своєму географічному положенню. Він не є густонаселеним. Крім того, через його територію не проходять популярні туристичні маршрути. Відтак, контактів між людьми менше. Стримувати розповсюдження коронавірусу допомагає також виконання правил карантину, а ще регулярне тестування населення. Втім, в деяких випадках, за словами фахівців, вірус важко піддається діагностиці, що частково може спотворювати офіційну статистику. За останні дні на Кіровоградщині медики щодоби виявляють близько 300 нових випадків ковіду. Загалом в області на коронавірус хворіють понад 4 тисячі людей. Недужими у ковідних лікарнях зайнято майже 40% ліжок. Хвороба така, що вона, і це підтверджують медики, дуже складно її зараз визначити. Інколи людина звернулася, в неї не підтвердився тест. Буквально там за декілька днів підтверджується тест, але симптоматика якась певна є. Тому треба бути просто відповідальним, і якщо з'являються певні симптоми, треба все-таки приділяти увагу своєму здоров'ю для того, щоб не поширюватись.